Рік тому на Майдані пролилася перша кров. Сергій Нігоян, Роман Сеник та Михайло Жизневський стали першими, хто поліг у боротьбі на Грушевського. Але і досі за смерть активістів ніхто не відповів. Наші кореспонденти дізнавалися, на якому етапі застрягло розслідування і чим зараз живуть сім'ї загиблих. Хто йому дав право уйти? Хто? Я йому не давала такого права, що подошов. Он не ушел. Щотижня мама Михайла Жизневського приходить на могилу сина. Навколо багато вінків, до хреста прив'язаний великий український прапор. Білоруса Жизневського вбили на українському Майдані, застрелили 22 січня на Грушевського. Тоді не ділили за національностями, всі були просто майданівцями. Прощатися з Жизневським до Михайлівського собору прийшли десятки тисяч людей. У день першого розстрілу на Грушевського смертельні поранення отримав і Роман Сеник. За кілька днів він помер у лікарні. Куля наздогнала ще одного майданівця Сергія Нігояна. Він помер на місці. Предварительне заключення від кульових ранень на протязі 10-15 хвилин. Він наступила біологічна смерть. Після смерті єдиного сина мати Нігояна серйозно хворіє. На могилу приїжджає переважно батько. На пам'ятнику фотографія з Майдану. Іноді не віриться. Отак думаю, може где-то вернеться. На самом деле не віриться. А потім чуть-чуть время проходить, доходить, що немає його. Ну, дуже плохо. Вбивць Нігояна, Жизневського і Сеника так і не знайшли. Спочатку злочин розслідувала міліція, нині Генпрокуратура. Однак досі немає навіть підозрюваних. В МВС не збереглися документи, які свідчать про те, який саме підрозділ в якому місці перебував. Тобто або вони не складали їх, або їх знищили ці документи. Одна з головних версій слідчих – перші смерті не випадкові. Це спроба залякати Майдан. Це могли бути саме спровоковані вбивства для прийняття якихось рішень по прийняттю законодавчих актів, по визнанню надзвичайного стану, чи загалом для того, щоб ескалувати цей конфлікт якоюсь третьою стороною. Уже відомо, Нігояна убили картеччю, Жизневського з нарізної зброї. А в Сеника стріляли спеціальною кулею, призначеною для зупинки транспортних засобів. У магазині такі патрони купити не можна. Це спеціально розроблений патрон, латунний патрон з стальним сердечником. Они на вооружении только у милиции. Это спецсредство, обычный человек его купить не может. Спочатку родичі загиблих пильно стежили за розслідуванням, але з кожним днем все більше втрачають надію, що винних покарають. Вважають, розслідування навмисно затягують. Видно, на що ми зробимо? Ми нічого не зробимо. Все одно не вернеш уже. Я думаю, що не будуть знайдені убійці. Уже би за год могли би знайти. Убийцы не будут найдены и не будут наказаны. Батькам Михайла про перебіг слідства правоохоронці взагалі не розповідають. Адвокати теж давно не дзвонили. Єдине, з Києва передали особисті речі сина. Ті, що знайшли в кишенях. Його недокурена пачка сигарет. На всю життя залишиться зі мною. Він редко курив. Это его кошелек с денежками, там 45 гривен. Зараз родичі Сергія Нігояна, Михайла Жизневського і Романа Сеника готують поминальні обіди. Вони відбудуться цього тижня. На могили своїх братів по Майдану приїдуть сотні активістів. Ольга Сас, Веніамін Трубачов, телеканал «Інтер».